А почнемо ми з I у відкритому складі, або ж I in the open syllable, котрий звучить як довгий звук I. Як от в слові pilot, до прикладу. Давайте рахувати склади. Pilot. 2 склади, і перший закінчується на літеру I. Тож і звучить як I. I in the open syllable, I in the open syllable, I, pilot. Або ж як в слові spider. Знову ж таки, давайте порахуємо склади. Spider. 2 склади. І перший знову ж таки закінчується на літеру I. Тож і звучить як I. I in the open syllable, I in the open syllable, I, spider. I також може звучати як I, коли стоїть перед двома приголосними, як от в словах pint або kind. Привіт! Повне відео вже на моєму YouTube-каналі.